20 липня у Дніпрі відбудеться етап Race Nation або гонки нації. Задача учасників – подолати дистанцію зі складними перешкодами. Цьогоріч своїх представників та співробітників на Race Nation заявили комерційні організації міста. Щоб підготувати спортсменів, любителів, компанія Interpipe ініціювала проект з підготовки до забігу та виступила титульним спонсором. Серед тих, хто випробовує себе на дистанції – і журналісти каналу D1. На першій тренувальній локації у парку Глоби наставник, який входить у топ-100 кращих спортсменів світу у Race Nation, запропонував програму з 8 вправ. Я готовлю їх к умінню забігати на горки, умінню збігати з горок, умінню проходити правильно обсикли. Тобто обсикли – це самі препятствия. От, по-другому, я учу їх, як можна технічно правильно це робити і стараться менше тратити енергії на кожне препятствие. Таким образом, ми поможемо сохранити час і швидко пройти саму трасу і отримати хороший результат. Журналісти каналу D1 Таїсія Скрипник та Нікіта Дрюченко мають різний рівень спортивної підготовки, але впевнені, що тренування не будуть зайвими для всіх спортсменів, незалежно від досвіду у спорті. По завершенню першого тренувального етапу учасники хизуються мозолями руками та діляться емоціями. Нікіта, ти витримав усі вправи, усі випробування сьогодні. Що скажеш? Наскільки було складно? Я хочу поаплодувати всім. Нормально, нормально. О, Нікіта молодець. Нікіта – це такий стимул, за яким хочеться повторювати. Тому що в нього все виходить. Я думаю, йому всяка бабка наворожила. Що в нього це гарно виходить, а в мене ні. Моя і наворожила просто. Починають з'являтися першими зриви, не маленькі, але вже побавлюють ручки, все у траві. Однак, ви знаєте, було весело. Я навіть хочу спробувати ще. Впечатления хорошие, положительные, ребята все приятные, у нас хорошо произошло первое знакомство. Я видел огонь в их глазах, я видел старания, это самое главное. А когда у человека есть желание и у него горят глаза, обязательно все получится. Сучасний запит на здоровий спосіб життя актуальний і у Дніпрі завдяки підтримці компанії Interpipe, яка слідкує за спортивними трендами у місті. Дмитро Харлов, Нікіта Дрюченко, Сергій Язовських. Новини на D1.